Ми обратилися в больницю для того, що ну, сюди, в Ніколаївську, нам говорили, що вона почне говорити, все нормально буде. Але ми поїхали на Київ, і в нас результат на одне вухо 95% глухоти, на друге вухо 100% глухоти. Людмила Образцова говорить, зі старшою донькою Ганусею в черзі на імплант стоять вже рік і 6 місяців. У серпні дівчинці виповниться 5 років. Обіщають, ну, що скоро вже повинні визвати, але поки результатів немає, сидимо і ждемо. Вже хочеться, щоб пошвидше зробили нам операцію. Анастасія Фесенко – мати 3-річного Степана, який чує завдяки імпланту. Жінка допомагала організовувати захід. Говорить, треба звертати увагу на проблему. Хочемо, щоб було місцеве фінансування. Хочемо, щоб було місцеве фінансування в Миколаєві. Київська область виділяє окремо на діток з кохлеарними імплантами. В Черкасах знаємо, багато областей намагаються добитись місцевого фінансування. Дуже хотілося б, щоб у Миколаєві було місцеве фінансування. Нас не так багато тут. В черзі зараз 400 людей. Ми стояли 2 роки і 2 місяці в такій черзі. Юлія Швеченко каже, завдяки кохлеарному імпланту її донька Злата розмовляє, чує і може відвідувати дитячий садочок. Узнали в 3 місяці. Дізналися в 3 місяці, потім чекали біля року, навіть біля 1,5 роки стояли в черзі кохлеарного імпланту в Києві. І нам по держпрограмі зробили операцію в 2,7. Зараз нам 4 і гарні успіхи. Златі свято подобається. Я сама буду тестувати кого-небудь. Брат Злати, 9-річний Сашко, каже, вади слуху сестри не заважали їм дружити. Я її так люблю, що навіть на руки прошу. Я її так люблю, що навіть на руках ношу. Собачкою буваю, граємось, що трохи аж сусіди приходять, сваряться. Бігаємо навздогін по хаті, граємо в схованки. В нашу організацію обратилась група. До нашої організації звернулась група батьків дітей з вадами слуху, попросили організувати масове свято і привернути увагу міської влади, щоб їх почули, так як їх дітям треба фінансування в кохлеарній імплантації. Кохлеарна імплантація – це протез, який допомагає повноцінно чути, жити і так далі. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.